Вітаю, шановні друзі! Ось з такого гарного врожаю яблучок хочу розпочати. Ну і знову ж таки огляд городу. Майже тиждень я не показувала, як усе змінилося. В нас перепадали невеликі дощики. Подивіться, яке листя тютюну зробилося. Воно таке величезне. Просто величезне. Ось цей листок взагалі гігант. Бачите, росте гарно. Джисюльчик. Джисюльчик завжди зі мною. Також підростає моя селера і базилік. На наступний рік мені радили сіяти одразу в теплу землю, коли вже весна, гарно прогрілася земля, і тоді ніяких проблем при вирощуванні базиліку не буде. На наступний рік так і зроблю. І також хочу в цьому році спробувати посіяти в теплиці. Салат айсберг. Що ми робимо салати, але його забагато посіяли і не встигаємо виїдати. Він уже починає портитись, тому потрішки вириваю і викидаю своїм курочкам маленьким. Бачите, і тут його є. Трішки також писали мені, що не треба ось такий винегрет робити, сіяти і капусту, і салати, все в перемішку. Я також люблю, коли є окремі грядки або окремими рядками якось посаджено, але в цьому році так вийшло. Це такий експериментальний кусочок. Тут і ось ці буряки мої експериментальні. Ось також хочу показати, що, друзі, не бійтеся пікірувати буряк. Буряк дуже гарно приживається, принаймні ось цей солодкий цукровий буряк. Також хочу показати капусту. Писали мені, що, звичайно, кожного дня будете мити, уже цього разу додаєте там і перець, і фейрі, і різні приправи. Ну, що я скажу? Я її обробила всього 2 рази. Подивіться, листочки більш-менш чисті. І обробляла я перший раз в п'ятницю, потім наступного разу в п'ятницю. І ось сьогодні знову п'ятниця, і я вам показую, який вигляд мають. Проходили дощі майже через день. Невеличкі, але йшли дощі. Бачите, білокрилки нема. І навіть якщо ось так трусити, також нема. Листя чисте. Але, бачите, листя чисте. І гарно розкустилось. У мене тут різні сорти є, і брокколі, і цвітна, і звичайна капуста, і ось савойська. Це тут оцих 30, ну тут різної капусти насаджено. Найбільш уразлива до білокрилки це є брокколі. Дивіться, на брокколі є кілька штук. Ну завтра, по прогнозу, дивилася, ніби не показує дощ, то буду повторно обробляти, тому що листочки дощик гарно позмивав. Бачите, з'являється вже, але це не критично. Ну що я можу сказати, кажуть, не допоможе, що там та олія допоможе, розумієте, вона дає таку плівочку, на якій не може закріпитися ні сама білокрилка, ні личинка білокрилки. А капустина себе дуже гарно почуває. Дивіться, щоб я... О, дивіться, тут більше вже з'явилося. Щоб білокрилка була на листі, я вас, друзі, запевняю, ось такий вигляд капуста не мала би. Її би затягнуло, і в нас є така приказка, жаба цицьки дала би. Тому так. І хто хоче, пробуйте. Хто хоче, не пробуйте. Але це, я вже не знаю, який раз повторяюся, це не є хімія. Я також не з бухти-барахти
придумала і ось так цим обробила. Дивилася багато відео, читала багато різної інформації про ось цього нашого ворога білокрилку, яка не дає ні спокійного дня пережити, ні ніч поспати. Постійно думаєш про неї, як там капуста. Тому що от я писала, на наступний рік я планую саджати не лише помідорів ось так багато, але й посадити багато капусти. Якщо будемо живі, здорові, і здоров'я нас не підведе. Тому в цьому році експериментую. І хочу також ще посіяти капусту, яку і навіщо, можливо, покажу в наступних відео. Також хочу показати помідори. Подивіться, як себе помідорки почувають. Дуже гарно. Зробився такий один зелений суцільний килим. Гарно вони відреагували на підживлення. Підживлення також є таким, ну, не хімія. Не хімія. Буває набагато страшніші складники, дивіться. Помідори. Є помідори взагалі цей рік. Врожайні будуть. Бачите, як їх багато. Тому таке відео. Кого цікавлять ще якісь запитання, також внизу в посиланні під відео напишу вам знову ж таки рецепт цього коктейлю для підживлення помідорів і як я борюся з білокрилкою. Звичайно, за один раз ви купляєте дороговартісні препарати, і вони нічого не можуть вдіяти з білокрилками. А тут звичайна олія, ну, знаєте, вічного нічого не буває. Мусимо ще якийсь раз обробити. Дивіться, трояндочка, зараз підійду ближче, покажу. Мусимо якийсь раз ще обробити, тому що йде дощик, і слава Богу, що цього року він таки перепадає. Усе гарне, зелененьке. Минулого року помідори були як сухарі. Тому мусимо поновляти. О, але від нас, як то кажуть, не убуде, якщо ми яких 2, 3, 4, можливо, 5 разів треба буде обробити капусту. Так само помідори. Пильнуйте. Коли перепадає дощик, гарно росте помідора, але і вона надзвичайно тоді велику ймовірність має захворіти на фітофтороз. Тому також регулярно переглядайте рослинку. Якщо у вас занадто загущено, я садила рідко, тому, ну, більш-менш не хвилююся. А якщо у вас загусто, то тоді пасинкуйте, обрізайте нижнє листя, аби добре провітрювалася рослина. Тому так, коли вона пріє, йде відпар, то і починається тоді фітофтора. Дивіться, баклажанчики також гарно ростуть, не дивлячись на те, що я купувала дуже такі маленькі стебла, обробляла лише від колорадського жука. Жука тут не було, але я так, на всякий випадок. Я так само проходилася по перцеві. І два рази підживлювала ось тим еліксиром. Все. На цьому відео буду закінчувати. Гарного вам настрою, друзі. Діліться своїми рецептами, як ви боретеся з фітофторою, з білокрилкою, з іншими живностями, які не дають гарному урожаю. Як ви підживлюєте? Мені це все надзвичайно цікаво. Пишіть, шановні, коментарі, ставте вподобайочки. Вам не важко, мені дуже приємно. По можливості намагаюся одразу давати вам відповідь.
Також пишіть свої погані коментарі, я також їх читаю, прислуховуюся. На все добре, друзі, миру, гарного настрою, щедрого врожаю, на все добре. Пока-пока.